Окропу в трубах так і бути: Львів теплоенерго подає гарячу воду до усіх будинків у Львові. А це, за інформацією диспетчерської служби комунального підприємства, 11 будинків Галицького району, 113 Личаківського, 436 на Сихові, 273 будинки Франківського району та 267 у Шевченківському. Однак без гарячого водопостачання досі залишаються 4 будинки у винниках. Такі незручності пояснюють ремонтними роботами на Газовому обладнанні у котельні на вулиці Кільцевій. Нагадаю, гідравлічні випробовування теплових мереж у Львові розпочалися 15 червня. За результатами перевірки Львівтеплоенерго виявили 85 пошкоджень, з них 57 – пориви.